А ми сьогодні будемо говорити про вибори, тема, яка почала лунати нещодавно в українському інформаційному просторі. Наприкінці жовтня цього року в Україні мали відбутися чергові парламентські вибори. Наступного року – весною президентські. Проте через повномасштабну війну, а також дію режиму воєнного стану, усі вибори перенесені на невизначений час. Зараз в суспільстві активно обговорюється тема виборів саме під час війни. Одні говорять, що вони мають відбутися в відповідний термін, інші це заперечують. Вибори – це інструмент демократичної країни, але чи можливе таке волевиявлення під час повномасштабного вторгнення? Про це не лише ми будемо говорити з гостем програми, радником громадянської мережі «Опора» з юридичних питань Павлом Романюком. Вітаю вас. Вітаю, студія. Вітаю наших слухачів. Майже другий рік триває у нас повномасштабна війна, і ми ще не перемогли, але вже говоримо про вибори. Як ви вважаєте, от чому питання це з'явилося зараз на порядку денному? Цілком об'єктивно, що вибори – це є той інструмент, який забезпечує легітимність влади. От як визнання всередині держави, визнання громадянами України цієї влади, адже влада репрезентує її волю. З іншого боку, це визнання має бути з боку міжнародної спільноти. Таким чином, це забезпечує можливість для української влади виступати самостійним учасником міжнародно-правових відносин. Начебто складається таке уявлення, що про коли йде війна, розмови про вибори недоречні. Я хочу звернути увагу, що справді вибори в умовах війни, в активних бойових дій, вони просто неможливі. Вони неможливі фізично, логістично, організаційно, кінець кінцем. Тому ця заборона, яка існує в Конституції, в законі про правовий режим воєнного стану, вона обумовлена об'єктивними чинниками. І це потрібно розуміти, що тут і безпека громадян, тут і демократичні стандарти та конституційні принципи – це рівні вибори, вільні вибори і так далі. Сам по собі режим правовий режим воєнного стану, він спрямований на об'єднання всіх зусиль, всіх інструментів держави для посилення її обороздатності, для відбиття агресії, скажімо, консолідація всіх зусиль. А натомість, що обумовлено обмеженнями прав людини? Тобто, природньо, що воєнний стан призводить до цих обмежень. Водночас, вибори, особливо, коли ми говоримо про вільні вибори, вимагають вільної політичної конкуренції. Вони вимагають гарантування всієї палітри і всього каталогу конституційних прав, які є в Конституції. Скажімо, якщо ми проведемо зараз вибори, як дехто про це говорить і вважає, що це потрібно зробити. Як ви вважаєте, як це може вплинути на країну, де відбувається повномасштабна війна, на країну, яка воює зараз? Ну, власне, це питання до визнання таких виборів, довіра до результатів виборів. Я нагадаю, довіра до результатів виборів є одним із ключових індикаторів визнання виборів як демократичних. Тобто це питання сприйняття результату виборів як всередині українського суспільства, так і визнання, сформоване на таких виборах нашими міжнародними партнерами. Тому начебто, якщо комусь здається, що за будь-яку ціну міжнародні партнери визнають ці результати виборів, то я боюсь, що якщо суспільство не визнає ці результати виборів, то міжнародні партнери будуть дивитись на ту громадську думку, на ту ситуацію, яка буде всередині країни після таких виборів. Тобто, як на мене, це екзистенційний виклик для нашої держави, як сама агресія, так і крок до цих виборів в умовах активних бойових дій. Але ж ми з вами зараз, Павле, говоримо про вибори не просто так, а тому що це питання вже досить активно в інформаційному полі лунає. І це питання з'явилося не зараз восени, коли, якби не було війни, ми мали би провести вже парламентські вибори і вже готуватися весною на президентські вибори. Але це питання обговорюється також в міжнародній спільноті. Наприклад, у серпні під час візиту до Києва сенатор від Республіканської партії США Лінсі Грем заявив, що, цитую, вибори в Україні наступного року мають відбутися навіть в умовах війни.
На його думку, чесні та вільні вибори навіть під час нападу на Україну можуть продемонструвати, чи змінилась країна в питанні корупції. Як ви вважаєте, до чого тут корупція, по-перше, а по-друге, чи тиснуть на Україну міжнародні партнери саме в питанні проведення виборів? Ну, тут мені складно сказати, адже я не перебуваю у вирі комунікації міжнародних партнерів і органів влади. З того, що, ну, хочу сказати, мені здається, що міжнародні партнери, можливо, не до кінця розуміють ті правила гри, які закладені в Конституції України і чинному законодавстві, це перше. Що ж до корупції, то доброчесні вибори – це один з ключових аспектів виборчого процесу. Це стосується і фінансування суб'єктів виборчого процесу, це стосується і ведення передвиборної агітації. Тобто доброчесність або протидія корупції в умовах виборчого процесу є одним із таких індикаторів оцінки виборів як демократичних. Навіщо тоді вони про це говорять? Через нерозуміння? Чому взагалі з'явилося це питання на порядку денному? Ну, знову ж таки, якщо абстрагуватися від міжнародних партнерів і повернутися до попереднього питання, ну, цілком об'єктивно, оскільки вибори мали відбутись 29 жовтня цього року, а президентські, як ви сказали, 31 березня мають відбутись, тобто є інформаційний привід. Але я хочу наголосити, що цей час, коли наші захисники боронять кров'ю нашу державу, наш напрямок розвитку, демократичний напрямок розвитку, тобто захищають демократичні цінності на фронті, так, ми, ну, і здається, що ми не маємо говорити про вибори. Вони нам дають певний час також працювати над удосконаленням виборчого законодавства, щоб їхня справа не була марна, щоб Україна залишилась демократичною державою, і на перших післявоєнних виборах ми змогли захистити демократію. Бо демократія захищається під час війни, але нам ще потрібно буде її захистити і після. Багато наших радіослухачів підтримують вашу думку. Я буквально коротко зачитаю те, що нам пишуть слухачі. Можливо, ви захочете прокоментувати або відрефлексувати. Пише Сергій: абсолютно не можна проводити вибори в умовах війни. Пише Тіна: доброго ранку, думаю, що це буде позор для України, а не вибори. Пише Анна: вимагати виборів можуть лише вороги України. Для перемоги єдність головне, а вибори – це розбрат. Пише Ви цей, це безглуздість, а крім того, рашисти нас привітають з виборами, особливо ударами по ЦВК. Ну, ще буквально коротко зачитаю декілька коментарів. Пише Євген: є чудова народна приказка, коней на переправі не міняють. Теж оригінальна думка, так? Так, хто тут ще пише? Михайло: якщо ми не будемо зважати на нашу конституцію, тоді це не правова країна. Ну і насправді далі багато ще є коментарів, ми поговоримо далі про них. Люди не підтримують. От ті, хто, скажімо так, це не репрезентативно, я відразу скажу, це ті, хто слухають українське радіо і зараз от вирішили підтримати розмову і висловити свою думку. Насправді, коли люди виражають активно свою точку зору в тих умовах, які склалися, вони йдуть на користь, адже, як на мене, такими інформаційними повідомленнями про можливість проведення чи неможливість проведення виборів вивчають, зроблять зріз громадської думки. Тому на сьогодні важлива активна позиція. Це перше. По-друге, щоб, ну, відрефлексувати, тут, бачите, було сказано питання, ну, викликів можна поділити, що це безпека громадян, по суті, проводячи ці вибори, мобілізуючи громадян на вибори, ну, тобто активізуючи їх, запрошуючи їх на вибори, ми свідомо підставляємо їх під небезпеку, під загрозу їх життю і здоров'ю. Тобто це порушенням Конституції, де саме захист життя та здоров'я є основним обов'язком держави. Крім цього, якщо ми говоримо про чому, ну, взагалі,
А якщо ми не проведемо вибори в умовах війни, чи підірве це основу оцю легітимності, основу влади як парламенту, так і президента? І от тут фраза була: коней на переправі не міняють, така приказка. І Конституція, і закон про правовий режим воєнного стану, вони передбачають ті інструменти, які дозволяють продовжувати здійснювати владу в умовах воєнного стану. Тобто, це називається принцип безперервності влади. Він закріплений в частині 4 статті 83 Конституції України, де зазначено, що парламент продовжує виконувати свої повноваження доти, доки не буде сформований новий склад парламенту після скасування або припинення воєнного стану. Також принцип безперервності влади закріплений щодо президента. Норма, звичайно, трішки інша, але президент виконує свої повноваження до обрання нового, до вступу на посаду новообраного президента України. Таким чином, Конституція наперед, передбачаючи певні можливі варіанти, бо вона має бути такою універсальною, вона має ті запобіжники, ті інструменти, які захищають державний суверенітет держави. Бо тут питання суверенітету. Коли ми говоримо про Верховного Головнокомандувача, та коли ми говоримо про президента, да, це не просто людина, це посада, це функція, це гарант Конституції, це гарант державного суверенітету, і це Верховний Головнокомандувач, якого взяти і переобрати, коли йде війна, то і та переправа, і всі ми впадемо в річку, так? А давайте от зараз якраз обговоримо ті моменти, які говорять на користь виборів і які говорять, що не варто проводити вибори. От, наприклад, аргумент один з тих, що варто проводити вибори, це те, що Україна має довести, що залишається демократичною державою і не перетворюється на авторитарний режим з концентрацією влади в одних руках. От що ви про це думаєте? Чи можуть взагалі вибори підтвердити якось цю тезу про демократичність держави? Дивіться, я вам відповім як юрист. По-перше, вибори – це один із інструментів, які характеризують державу як демократичну. А тут важливий міжнародно-правовий аспект. Можна згадати і Загальну декларацію прав людини, і Європейську конвенцію захисту прав і основоположних прав людини і основоположних свобод, і Міжнародний пакт про політичні та про громадянські та політичні права. Останній документ, він закріплює право на вільні вибори, право на справжні вибори, періодичні вибори, але й дозволяє відступ від міжнародних зобов'язань. Тобто, міжнародне законодавство, міжнародне право дозволяє в надзвичайних умовах, якими є особливий правовий режим воєнного стану, відступати від міжнародних зобов'язань, відтерміновувати вибори на певний період у разі загрози державному суверенітету, національній безпеці, життю і здоров'ю прав людини та громадянина. Тому, коли ми говоримо про характеристику України як недемократичний аргумент, то він нівелюється міжнародно-правовими актами, які дозволяють такий відступ. Водночас, коли ми говоримо про відступ цих міжнародних зобов'язань, він не є свавільним. Він не може бути якось ухвалено одноосібно. У нас є порядок запровадження воєнного стану. Тобто президент же не узурпував владу, він же не указ не одноосібно не ухвалює. Не запроваджує воєнний стан одноосібно. Він спочатку ухвалює указ, який затверджується парламентом. Тобто діється механізм стримувань та противаг. Якщо парламент буде, наприклад, бачити, що президент зловживає владою, він може не продовжити воєнний стан. Може не затвердити воєнний стан, незважаючи на указ. Крім цього, коли ми говоримо про відступ, знову ж таки, який передбачає обмеження прав, в тому числі виборчих прав, стаття 64, до речі, не відносить їх до тих, які не можуть бути обмежені за будь-яких умов. Конституція каже, відповідно до статті 64, що вони можуть бути обмежені в умовах воєнного та надзвичайного стану. Але
мають завжди при обмеженні в реалізації прав має дотримуватися так званий тест на пропорційність, трискладовий тест за Європейською конвенцією. Тобто це має бути законність, тобто передбачено законом, передбачати такі обмеження, легітимну мету, а тут у нас агресія є легітимна мета, і за пропорційність. Тобто ті заходи, які мають вживатися, вони мають відповідати тій загрозі, яка існує. Тобто шкода, яка завдається таким обмеженням, вона має бути меншою, ніж перевага, яка надається таким обмеженням, ну, тобто захист життя і здоров'я, захист держави і так далі. Тобто, виходячи з цього, ми можемо говорити, що наша країна все ж таки, якщо ми не проводимо вибори, все ж таки лишається демократичною. Абсолютно. Поки Україна виконує свої міжнародні зобов'язання за пактом про громадянські та політичні права, а ми звернулися відповідно щодо відступу від міжнародних зобов'язань, поки ми виконуємо конвенцію європейську, ми залишаємося серед тих країн, які належать до демократичної сім'ї. Я нагадаю вам результати і оцінку від наших міжнародних партнерів виборів 2019 року, як президентських, так і парламентських, Україна за рейтингом демократії саме в частині проведення виборів увійшла до не перехідних, а демократій, стабільних демократій, тобто розвинутих демократій. Тому ми справді після 2014 року, після ухвалення Виборчого кодексу, ми рухаємося вперед. Безумовно, в нас є ще ціла низка завдань, які маємо виконати. Я ще раз хочу, захисники нам дають час, щоб ми сьогодні не говорили про проведення виборів, щоб ми говорили от тут і зараз, під час війни, щоб ми почали працювати над виборчим законодавством, який би враховував би ті недоліки, які були раніше, до повномасштабного вторгнення під час виборчих кампаній, а також ті виклики, які зумовлені війною, для їх подолання, їх не менше. І цей процес тривалий. Тому починати вже потрібно для того, щоб забезпечити ще один. От як довіра формується до виборів? Довіра формується через знання процедур. І тому одним із міжнародних стандартів є стабільність виборчого законодавства. Венеційська комісія, до речі, вона про що нам говорить? Що основні атрибути там виборчої системи, основні виборчі процедури не можуть змінюватися за рік до проведення виборів. Тобто, якщо ми навіть виходимо говоримо про вибори президента 31 березня, цей міжнародний стандарт дотримати неможливо. А це все, звичайно, підвищуватиме недовіру до результатів виборів, а отже делегітимізуватиме ті органи влади, які будуть переобиратись на таких виборах. Тому це дуже важливо. Працювати над виборчим законодавством потрібно сьогодні, але готуватися до перших післявоєнних виборів. Обговоримо ще один аргумент. Це те, що лунала така позиція, що склад українського парламенту об'єктивно не відповідає реаліям воєнного часу. Що це означає? Це означає, що деякі депутати виїхали за кордон, деякі депутати досі є членами партій, які зараз через агресію Росії є забороненими у нас. От як з цим бути? І знову це питання, воно і сьогодні, і його потрібно вирішувати послідовно. Що стосується, після війни, на перших післявоєнних виборах, ми 100% зіштовхнемося з політичною люстрацією. Як вона виглядатиме, це питання до дискусії. Але потрібно буде вирішувати питання тих осіб, які були причетні до воєнних злочинів проти України, до колаборації, які були пов'язані з політичними партіями, які заборонені, в обмеженні їх пасивного виборчого права. Це питання, так, воно вже дискутується, але є предметом широкого обговорення і рішення поки немає. Крім цього, коли ми говоримо про парламент, він діє, поки я погоджуюся, рівень
довіри до парламента дуже низький. Але якщо ви пригадаєте і подивитеся статистику довіри до парламенту, то переважно в більшості історії незалежної України вона така була завжди. Це погано. Потрібно думати, як підвищувати довіру до парламенту. Є така пропозиція, і, до речі, громадська опора долучалася до розробки проєкту етичного кодексу народних депутатів. Це, безумовно, підвищувати довіру. Інший ризик щодо парламенту в умовах війни – це його склад, але не в тому контексті, що є заборонені партії чи ще, а в тому, що лавка запасних за мажоритарною виборчою системою зменшується. І зараз на цій хвилі до нашої розмови долучається експерт з реформування виборчого законодавства Міжнародної фундації виборчих систем в Україні Олександр Клюжев. Добрий день, Олександре, ви нас чуєте? Добрий день, чую вас. Олександре, зараз суспільство активно обговорює питання виборів, от, зокрема, під час війни. Як ви вважаєте, чи на часі взагалі це питання? І на ваш погляд, якщо так, то коли взагалі можуть відбутися вибори? Закон про правовий режим воєнного стану забороняє проведення всіх виборів під час відповідно цього воєнного стану, і наразі жодних підстав для початку виборчого процесу або призначення виборчого процесу немає, як для президентських, так і для парламентських. Очевидно, що широкомасштабна війна, збройний конфлікт з іноземною державою високої інтенсивності не дозволяє провести демократичні вибори. І тому, що у нас відбувається обмеження прав громадян, а вибори – це не просто виборчі дільниці, це в тому числі можливість реалізації прав громадян для того, щоб вибори були демократичними і конкурентними. Тому в цілому зараз за такої інтенсивності війни з Росією говорити про можливість проведення демократичних виборів неможливо. І тут теж принципово підкреслити, що організувати будь-які процеси, назвати його словом «вибори» можна. І ми знаємо з прикладів недемократичних країн, але це явно не українська ситуація, тому що ми, незважаючи на війну, попри ті трагічні наслідки, які має російська агресія, ми маємо дотримувати своїх демократичних зобов'язань перед міжнародним співтовариством і перед своїми громадянами, що більш важливо. А як ви вважаєте, от зараз, які головні виклики є для вільного волевиявлення під час війни? Вони очевидні. І почну з самого такого складного. Це голосування військовослужбовців і можливість для них балотуватися на вибори. Тобто, як би ми не змінювали законодавство, за нинішнього масштабу мобілізації, за нинішнього рівня бойових дій, неможливо створити умови, щоб військовослужбовці не просто скористалися правом голосувати, але і мали можливість брати участь у виборах як кандидата. Ну просто це неможливо уявити. І це найголовніший аргумент для тих, хто мріє про вибори під час війни. Ми не можемо позбавити де-факто виборчих прав тих, хто нас захищає. Це принциповий момент. Безумовно, у нас встановлений державний реєстр виборців. Він зараз не оновлюється. У нас відбулася масштабна мобільність громадян як всередині країни, так і зовні. І для цього потрібен час. Для того, щоб після завершення війни, після того, як ми дамо можливість громадянам визначитися, де вони хочуть жити, оновити державний реєстр виборців. Створення інфраструктури для голосування внутрішньо переміщених осіб всередині країни. Ми розуміємо, що необхідно розглянути можливість створення додаткових виборчих дільниць, змінити межі виборчих дільниць, врахувати ту обставину, що у нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб проживає в найбільш постраждалих регіонах. І, в принципі, частка цих внутрішньо переміщених осіб в найбільш зруйнованих, якщо так прямо сказати, регіонах, зростає, тому що люди потихеньку повертаються в рідні регіони, якщо не в свої громади, то в рідні регіони. І це означає, що крім створення і відновлення інфраструктури виборчої для місцевих жителів, ми маємо шукати ресурси і мати час для створення інфраструктури, яка би задовольнила можливість проголосувати внутрішньо переміщених осіб. Переговори з
іноземними урядами щодо створення додаткових виборчих дільниць за кордоном для тих громадян, які покинули вимушено країну внаслідок російської агресії. Це теж дуже складний процес, який вимагає і ресурсів фінансових, і вимагає часу. Тому, якщо підсумовувати, задачі масштабні, вони повинні зараз опрацьовуватися. І я думаю, заява президента України про те, що вибори неможливі в нинішніх умовах, вони припиняють достатньо беззмістовні дискусії про те, чи можуть бути вибори під час широкомасштабної війни, чи не можуть. А з'являється можливість спокійно напрацьовувати плани, фінансові розрахунки, законодавчі рішення щодо проведення післявоєнних виборів, коли б не виникли умови для їх проведення. Тому що ми маємо готуватися вже зараз. Якщо ми не будемо готуватися зараз, значить ми маємо ризик провести післявоєнні вибори хаотично, конфліктно, без забезпечення виборчих прав всіх категорій громадян. А цього для країни, яка вийде з війни, ми всі сподіваємось, переможцям недопустимо проводити вибори в таких конфліктних, хаотичних умовах, і тому ми маємо зараз готуватися. І, в принципі, можна сказати, що парламентський комітет відповідальний за вибори і Центральна виборча комісія працюють над створенням законодавчої бази для післявоєнних виборів, але всі ці напрацювання, я для наших слухачів підкреслюю, базуються на тому, що вибори будуть проведені, і ці законодавчі рішення будуть застосовані тільки після завершення війни і скасування правового режиму воєнного стану. І ще буквально коротко хотіла запитати про соціологію. Таку ж думку, як ви говорите, підтримують і громадяни України. Наприклад, проти виборів виступає українське суспільство, і станом на жовтень 23-го року 81% опитаний соціологами респондентів вважає, що вибори мають проводитися саме після війни, і зараз вони не на часі. І ще 16% опитаних вважають, що вибори вже мають проводитися попри війну. Це, я зазначу, дані соцопитування Київського Міжнародного інституту соціології. Тобто можна говорити, що громадяни не підтримують відповідно до цих даних проведення виборів саме під час війни. Я хочу прокоментувати цю громадську думку таким способом. Ми зараз бачимо протести по країні щодо використання місцевою владою і державними органами коштів на різні інфраструктурні проекти, і громадяни говорять про те, що зараз це не пріоритет, маємо створити умови для захисту країни. А тепер уявіть собі, що за нинішнього рівня інтенсивності війни з Росією партії будуть витрачати кошти на передвиборчу кампанію, на що вони мають право, якщо вибори будуть призначені і будуть проведені. Але яка буде реакція людей на те, що в умовах, коли ми потребуємо ресурс на захист країни, на забезпечення найбільш постраждалого населення певними надзвичайними рішеннями, проводимо кампанію затратну, яка потребує великих коштів. І значить, партії фактично не зможуть витрачати ці кошти, тому що вони будуть боятися суспільного осуду. А чи можна забезпечити справжню конкуренцію виборів, якщо політичні партії не будуть мати мінімального ресурсу для проведення кампанії? Звичайно, ні. Вони просто будуть боятися витрачати, тому що конкуренти будуть казати, що от ви витрачаєте на агітацію, а не витрачаєте на захист країни. І це значить, що в таких умовах партії, не маючи ресурсу, поступляться тим кандидатам, які будуть мати адміністративні ресурси. І тому це теж великий ризик, і я наводжу цей приклад для того, щоб показати, наскільки неприпустимо говорити про проведення виборів в нинішніх умовах. Безумовно, стане питання, коли ми можемо провести ці вибори, і все ж таки відповідь зараз така загальна, що за умов суттєвого кардинального зниження інтенсивності війни з Росією. Ми не можемо прогнозувати, що війна з Росією завершиться скоро. Ми розуміємо, що Росія завжди буде нам загрозою, але явно, і відповідь має бути зрозуміла для наших виборців, явно інтенсивність війни з Росією має знизитися для того, щоб виникли умови для більшості виборців і потенційних кандидатів провести ці конкурентні демократичні вибори, які будуть справжніми виборами.
Дякую вам, Олександре, що долучилися до нашої розмови. Я зазначу, що ми говорили з експертом з реформування виборчого законодавства Міжнародної фундації виборчих систем в Україні Олександром Клюжевим. Говорили ми про те, що зараз обговорюється в суспільстві питання проведення виборів саме під час війни, чи на часі. І от Олександр поділився думкою про те, що є дуже багато аргументів проти того, чому не варто проводити вибори, зокрема безпекових саме аргументів. Я назвала таке соціологічне дослідження саме Київського міжнародного інституту соціології, але насправді до цих дат, коли мали проводитися вибори, ще також є от соціологія від центру Разумкова щодо ставлення громадян до голосування. Зокрема, вони розглядали ще одне таке питання, не лише чи готові люди йти на вибори, чи вони підтримують вибори, але й чи готові, наприклад, люди голосувати дистанційно. Це був як один з елементів ідей того, як можна підключити людей, які, наприклад, знаходяться за кордоном, які люди знаходяться в окопах. Тобто всі, хто не може прийти конкретно на виборчу дільницю, вони можуть відкрити, наприклад, свій телефон, відкрити додаток «Дія» і проголосувати там. І отже, ставлячи питання про те, як ви ставитесь до дистанційного голосування, люди відповіли, що 65% станом на жовтень 2023 року негативно ставляться до ідеї дистанційного голосування через інтернет і переживають за ризики фальсифікацій. І навпаки, цю ідею підтримують 29%. От що можемо про цю соціологію говорити? І як ви взагалі ставитесь до цієї ідеї, думки проведення виборів онлайн, в інтернеті? Ну, по-перше, це дві соціології, так, насправді, відношення до щодо першої соціології, це про підтримку чи не підтримку проведення виборів в умовах війни, то, ну, власне, соціологія, вона дуже є мінлива. Інфоприводи, на жаль, вони впливають на формування громадської думки. Наприклад, у вересні це могла бути така підтримка, сьогодні це може бути вже менша або більша, тому для влади, для народних депутатів, Центральної виборчої комісії, президента важливо комунікувати з суспільством. Адже навіть та незначна частина, яка в вересні, ну, про що це свідчить? Про певне нерозуміння процесів, пов'язаних із непроведенням виборів. Потрібно комунікувати з суспільством, чому вибори не відбулися 29 жовтня 2023 року. За яких умов відбудуться 31 березня. Тобто потрібно пояснювати, що в умовах воєнного стану вибори не проводяться. Але після припинення воєнного стану вибори будуть проведені. Законодавство на сьогодні передбачає місячний термін, в який відповідний орган, який відповідає за призначення або проголошення виборів, має зробити це. Тобто цей строк недостатній. Тобто, і це потребує, звичайно, напрацювання відповідних змін щодо коли проводити вибори. А друге, що стосується, скажімо, інтернет-голосування або голосування в Дії, саме по собі воно несе великі ризики. В багатьох державах в цілому електронне голосування, воно впроваджувалося поступово, запроваджувалися пілоти, оприлюднювався код, алгоритм для того, щоб можна було якимось чином верифікувати цей код, виявити його недоліки, баги. Але коли ми говоримо про голосування в неконтрольованому середовищі, це ризики для принципу таємного голосування, принципу вільного волевиявлення, бо ми не можемо гарантувати за таких умов. І так, кібератаки, тобто питання кібербезпеки, воно, звичайно, актуалізоване. І в нас є ще трохи часу поговорити про післявоєнні вибори. От Олександр вже почав говорити, що ми зараз маємо говорити не про вибори під час війни, а про вибори, які будуть після нашої перемоги. Отже, як ви вважаєте, якими вони мають бути? І давайте ще коротко також поговоримо про те, що ви презентували дорожню карту виборчої реформи в Україні 2023 в умовах воєнного часу. От про головні моменти цієї дорожньої карти і того, якими мають бути повоєнні вибори. Ну, насправді, коротко не вийде, але якщо от дуже так узагальнити, то для чого потрібна дорожня карта?
В нас до повномасштабного вторгнення була дорожня карта. Ми планували послідовні системні зміни до виборчого законодавства, які покращували і усували ті недоліки, які ми виявили під час виборчих кампаній 19-20-х років. Натомість повномасштабне вторгнення воно зумовило нові виклики, які потрібно долати, і це стало для нас включенням як пріоритетне. Питань щодо змін. Серед них ми можемо просто виділити. Ну, тому дорожня карта в нас складається з двох частин. Перша, це стосується подолання викликів, зумовлених війною, а друга частина – це, скажімо, реформування виборчого законодавства з урахуванням попередніх рекомендацій міжнародних місій, міжнародних організацій на попередніх виборчих кампаніях. Так ось, по-першому, пріоритету тут потрібно, відповідно до нашої карти, пріоритетом є визначення моделі та правил, за яких буде здійснюватися, відповідно, організація виборів для громадян, які є вимушено переміщеними особами. Про те, що казав Олександр, так, міграція відбулася як всередині, так і зовні. Це вплинуло на актуальність даних Державного реєстру виборців, а з даних Державного реєстру виборців формуються списки виборців. Не забуваємо, що окрім того, що ти маєш бути громадянином України, досягти 18 років в день голосування та не визнаний судом недієздатним, ти маєш бути включеним до списку виборців. Це є умовою реалізації цього права. Якщо ти не будеш включений, то ти не зможеш реалізувати своє виборче право. Крім того, це забезпечення політичних прав виборців та кандидатів, зокрема жінок та військовослужбовців. Про те, що казав Саша щодо військовослужбовців, я додам тільки щодо жінок, які виїхали за кордон і перебувають там уже більше року. Для кандидатів на виборах на парламентських та президентських виборах є так званий ценз осілості. Для кандидатів народних депутатів це 5 років, а для кандидатів президента це 10 років. Також це потребує внесення змін до законодавства. Крім того, це безпековий фактор. Для того, щоб проводити чи не проводити вибори навіть після війни, безпека. Мінна забрудненість нікуди не зникне. За якимись такими мінімальними підрахунками, це десятки років для, скажімо, усунення цих загроз. Тому потрібно проводити оцінку безпеки громад для так званого ефективного і безперешкодного транзиту влади, в тому числі від військових цивільних адміністрацій до цивільних. Насправді дуже багато змін, які варто впроваджувати, і я думаю, що громадські організації якраз займуться цим питанням, і я зазначу, що навіть 114 громадських організацій висловились проти виборів під час війни, була така навіть заява. Ми вже, на жаль, на цьому маємо завершувати програму «Активізація» на Українському радіо. Ми говорили з радником громадянської мережі «Опора» з юридичних питань Павлом Романюком про те, чи варто, чи не варто проводити вибори під час війни, які аргументи за і проти. От експертне середовище говорить про те, що варто готуватися до повоєнних виборів, тобто виборів, які будуть після війни, якими вони будуть і на яких засадах. І ми вже на цьому прощаємося. Я лише скажу, бережіть себе і рідних, і пам'ятайте, ми переможемо.